Друзі, вітаю! Гіркін Стрілков знайшовся в російському московському СІЗО. А туди його запроторила російська влада за те, що він критикував директорів заводів і обіцяв їх розстріляти. Ну, прекрасно, банків павуку давлять один одного, нам для цього тільки краще. Більше того, крім Гіркіна, ще, начебто, говорять російські пабліки, заарештували ще й Губарєва. Теж донецький терорист, який, власне, ріс на території України і думає, що демократія в Росії дозволена. Ну, виявилось, що ні, і начебто його теж заарештували. Більше того, в Росії навіть деякі елементи вийшли на мітинг. Російські пабліки пишуть, що це там мітинги за те, щоб звільнили Стрілкова. Ну, насправді це ні. Більше всього це якась банда безробітних і алкашів, які вийшли просто помітингувати, можливо, навіть за якихось 30 рублів. Не знаю, але точно масовими мітингами на звільнення Гіркіна Стрілкова це точно не назвеш. Але, як мінімум, прекрасний день, плюс два терористи, які сидять в в'язниці, це прекрасно. Ну, але давайте чесно, цього мало, треба, щоб їх були там тисячі. А потім вийшли банди цілі на звільнення цих терористів, ну і щоб там почалася прекрасна революція. Ну, як мінімум, п'ятничний вечір це точно для нас скрашує. Друзі, коли буде ще додаткова інформація, обов'язково з вами зв'яжусь, повідомлю вам цю інформацію, а поки що, ну, порадіймо, мінус 2, це теж непоганий результат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться обов'язково на канал і до зустрічі.